Міністр закордонних справ Нідерландів назвав російсько-українську війну лакмусовим папірцем довіри до Європи та світу. І що нам робити? На карту поставлено набагато більше, ніж суверенітет України, сказав міністр закордонних справ Нідерландів у кулуарах зустрічі міністрів закордонних справ Великої Двадцятки у Нью-Делі. На карту поставлені універсальні цінності, європейська безпека і, зрештою, ця війна також є лакмусовим папірцем для довіри до Європи, Нідерландів та усього світу, підкреслив міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Гукстра. Москалів хочу почати, даруйте за таке. Як ви гадаєте, оці вибухи і ця така колотнеча, певно, всередині Росії самої, вона на їхню економіку, на курси якимось чином вплине, чи там настільки все в ручному вже режимі, що там вибухай, не вибухай, нічого не спричиниться? Ні, скоріше всього, не вплине. Чому? Тому що на даний момент ізоляція російської економіки призводить до того, що вже фактично все відбувається всередині. Іншими словами, там якісь підприємства, якісь там условно іноземні інвестори, якісь там рішення, вони вже не приймаються. Війна вже стала однозначною складовою російської економіки. Як результат, уже те, що пов'язано з війною, вже нема тої реакції, як вона була на початку. Тобто люди, які відреагували на початок воєнних дій на агресію проти України, вони виїхали, вони згортали свій бізнес, вони змінювали свою роботу, і тому на даний момент вони де-факто вже все не реагують на ці події. Тобто, іншими словами, є усвідомлення того, що це вже прийняті факти. Навіть на їхніх каналах таких розмов все більше і більше з приводу неминучості поразки. Вони вже про це прямо говорять і про неминучості навіть розглядають питання розвалу. І навіть їхній диктатор, він заявляє про те, що потім і русських не буде. Ну, дуже добре, що вони вже так трошки звикають до цієї думки. Ой, як би хотілося побачити, знаєте, то є візуалізація на мапах. Замість Росії там море надій, море сподівань чи океан сподівань. Хотів би я такий світ побачити. Ми говорили з попереднім фахівцем військовим про те, що є ризики в оголошенні Путіном такої війни вже прямої, а не називання її спецоперацією, в двох факторах. Перший – це загальна мобілізація, а другий – це переведення економіки на воєнні чи на військові рейки, коли там можна недоплачувати за перепрацювання і всі, власне, галузі переводити. Хіба вони цього вже не роблять зараз чи не зробили? Я якраз одразу хотів на це відреагувати з приводу того, що вони все це вже роблять. Економіку переводять на воєнні рельси, заводи воєнні працюють в три зміни. Люди, відповідно, туди беруться, тобто набираються на нові якісь підготовки, змінюється замовлення, приймаються відповідні нормативні акти щодо проведення окремих підприємств на виготовлення продукції, яка необхідна для армії, збільшується замовлення, тобто, іншими словами, наприклад, це питання підготовки різноманітних сухпайків і підготовки одягу, підготовки амуніції, тобто, іншими словами, розміщуються такі замовлення. Мобілізація так само проводиться. Вона вже не є такою явною, немає відповідних сюжетів, які показують про те, як забирають. Але ми бачимо трошки інші сюжети, вони повністю змінилися не те, як хтось там із військкоматів відловлює якусь людину, а навпаки показують сюжети з приводу того, що якась там радісна мать говорить, що вона дуже пишається, що її син скоро відправиться і вона вже отримає, мабуть, нову владу. Тому в цьому контексті мобілізація так само продовжується, вони так само проходять підготовку. Тому говорити про те, що там потрібен воєнний стан, ні, не потрібен. Вони не люблять називати речі своїми іменами. Вони це завжди використовують різноманітний новояз. Ми, звичайно, над цим сміємося, але це факт. Тобто, коли там вибухи – це бавовна, хлопки, коли там приземлення – це жорстка посадка, коли це не війна, а спеціальна операція. І як результат, це все певна маніпуляція. А по суті, це відбувається саме те, що їм необхідно, тобто, іншими словами, беруть людей, готуються до продовження війни. Просто ресурсів стає все менше і менше. Наших глядачів закликаю писати нам запитання в чаті, на Ютубі це можна зробити. Дякуємо також вам за підтримку, особливо пані Галина Дубська, за те, що ви робите це. Долучайтеся, це можна зробити.
Просто розумієте, в чому ще ситуація цікава з Росією? Тим, що ми намагаємось зрозуміти, наскільки їм вистачить грошей, умовно кажучи, надалі на такі темпи проведення війни проти нас. Тому що, здавалося б, держава, яка має такі запаси газу і нафти, ніколи не може мати дірку в бюджеті. Ну, принаймні, це якби, мені здається, здорова математика. Там, якщо подивитися. Не мала раніше. Ну так, ну якщо подивитися там на якісь Саудівські Аравії чи, наприклад, на Норвегію, то це, якби таке сталося, то це неможливо, одним словом. Наскільки ця дірка, вона є в бюджеті російському, наскільки вона велика? Вона однозначно є. До речі, я чекаю звіт щодо виконання бюджету вже за лютий місяць, але вони вже опублікували інформацію на своєму сайті з приводу середньої ціни на нафту Urals. У них, відповідно, ця ціна складає $49 за барель нафти. 49, навіть нижче 10, суттєво менше. Це перший момент. Другий момент, є певні маніпуляції з цього приводу, тому що вони самі видали методичні рекомендації, тобто, іншими словами, це не завжди ціна продажу. Чому? Тому що вони туди включили фактично транспортування до індійських портів, які стали набагато більше, а це мінус ще $8. Тобто, іншими словами, десь за $40-$41 вони продають. Крім цього, у них є нафта, яка поставляється більш високої якості. Вона поставляється Китаю, Японії. Там окремо на Сахаліні є відповідні нафтові скважини, які відповідно продають за довгостроковими контрактами. І там ціна вже зафіксована. Ця ціна вже там і вище, відповідно, $60. Тобто, як результат змішування таких цін, дає можливість також трошки підняти ціну для того, щоб вона виглядала більш пристойно. Тому ціна $40, фактично. $40 це, звичайно, не є собівартістю, але треба нагадати, що їхній бюджет, він розрахований із ціни $70 за барель нафти, і фактично вони недоотримують значну суму. Крім цього, вони зараз починають фактично доїти всі підприємства наступним чином. Нас не цікавить, заявляють відповідно їм, нас не цікавить, по якій ціні ви продаєте нафту. Ми будемо брати податки з ціни, це ціна, відповідно, бренд мінус на даний момент, там, якщо не помиляюсь, $35. Тобто це набагато вище. І потім будемо піднімати. Тобто податки ми будемо брати суми більшої. Це означає, що ці компанії, що вони будуть робити? Вони, скоріше всього, будуть залишати цю валютну виручку, маніпулювати, щоб це лишилося за кордоном. В різних юрисдикціях, де можна це зберегти. Зокрема, на даний момент це Туреччина і Саудовська Аравія особливо. Об'єднані Арабські Емірати. Об'єднані Арабські Емірати для них стали такі певні гавані, куди вони всі, відповідно, ховають свої гроші. Тому в цьому контексті це буде лише тільки погіршуватися. Тобто вони об'явили війну не лише тільки України, ну або, скажімо, ведуть, але також і проти власного бізнесу. А власний бізнес – це далеко не патріотичний бізнес. І російський бізнес – це в першу чергу думають про свою кишеню. Тому вони будуть так само шукати різноманітні схеми лазівки для того, щоб не платити ті суми, які зараз хоче Мінфін, і також розуміючи наслідки і подальші прогнози, як буде розвиватися ситуація, щоб ці кошти, які вони там отримують за продані ресурси, залишилися за кордоном. Тому і в мене горизонт не більше одного року. Тобто на даний момент, уже до грудня місяця, у них будуть настільки суттєві проблеми з поточною ситуацією, що вони просто-напросто вже не будуть мати можливості. Ну, це лише тільки якісь концтабори, або якісь там заганяти всіх людей і під дулами пістолетів, автоматів, відповідно, відправляти, щоб вони робили те, що потрібно кремлівській верхівці. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.